Перше запитання, звичайно, від нас таке. Які є звинувачення проти Саакашвілі в Русі? Добрий вечір, дуже приємно бути гостем на вашій передачі. Дякую за запрошення. Що подобається Саакашвілі? В Грузії йде велика дискусія про його нову посаду в Україні, а також посади, які отримували члени його команди. Хороші високі посади отримали в українському уряді. Ті посади, де приймають рішення в вашій країні. Тому я журналіст. Я постараюся все. Я буду уникати висловлення власної думки. Тому все, що я говорю, це з точки зору більшості, меншості. І нагадаю останні результати виборів. Грузинська мрія отримала більше 50, набрала вже більше 15-50 виборів. А меншина ЮМ, Саакашвілі партія, це набрала 15%. Вона зараз в меншині в уряді. Я можу сказати, що більшість не задоволена ним і тим, що зараз він має посаду в Україні, дуже визначно. Він радник, він робить заяви від імені України, і це не дуже добре для грузинської мрії. Ви знаєте, є дві різні речі. Є питання, наскільки